Найгучніше поповнення статків у депутата облради Олександра Миклуша. Нині пан Миклуш активно займається будівництвом у Нетішині. Ми почали знаходити нові методи, як вижити в умовах кризи. У липні обранець зазначив про суттєві зміни майнового стану. Придбав новеньку автівку Range Rover Sport 2016 року випуску вартістю більше як 2,5 мільйони гривень. А от народний обранець Олександр Герега вже у нинішньому році розжився дивідендами більше як 320 тисяч гривень від «Епіцентр К». Ще суттєвіше збагатився і колега пана Гереги – ББПшник Володимир Мельниченко. Від приватного підприємства «Мена Плюс» у 2017 році нардеп уже отримав більше мільйона дивідендів. Впереді літо. Багато часу, але літо пролетить швидко, так що користуйтеся кожним гарним сонячним днем. Однопартієць Володимира Мельниченка Андрій Шинькович теж цьогоріч часу не гаяв. Придбав квартиру у Болгарії розміром в 31 квадрат, вартістю близько 11 тисяч доларів. Порадував себе новою автівкою і військовий прокурор області Олексій Стражник. Придбаний легковик Subaru Forester 2007 року випуску обійшовся прокурору менше як у 3 тисячі доларів. Нагадаю, за законом суб'єкти декларування мають вносити відомості електронної звітності щоразу після отримання доходу або придбання майна на суму, яка перевищує 50 прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних осіб.